Доброго вечора, пані Олено. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Я знаю, що графік дуже напружений. Пояснювати, чому нашим глядачам не треба, але за цих 40 хвилин, навіть трошки більше, я упевнена, що ми зможемо бути корисними не менше, ніж коли ви перебуваєте на безпосередньому своєму робочому місці, тому що ми сьогодні будемо говорити про здоров'я і про ковід, і про вакцинацію, а це ті питання, які хвилюють людей, і чути це від практика дуже важливо, тому що тоді точно можна бути певним, що це не фейк, що це не видумка, що це не намагання заробити на лайках там і побільше потім собі рекламодавців загребти на сайт чи там на іншу якусь платформу медійну. Але спочатку для наших глядачів, які не знають, я хочу сказати, що ви отримали звання заслуженого лікаря України. Ви знаєте, я так раділа, коли про це дізналася. Це, мабуть, вперше в мене така реакція на те, що когось чимось нагородили. Тому що більш точної, більш адресної нагороди я, мабуть, ще не пам'ятаю на своєму віку, коли б я її спостерігала. Ну, хіба ще коли військових коли нагороджують, то, мабуть, так, відчуття таке ж саме. Причому, до речі, не усіх військових теж я можу сказати, що такі відчуття. Якими були ваші емоції, коли ви дізналися, що отримали це звання і що вручати його будуть вам так урочисто? Президент, Верховній Раді. Ну, сказати, що це було неочікувано, це нічого не сказати. Я була дуже здивована, а потім це було все дуже швидко. І розуміння того, що сталося, прийшло вже, коли я почала отримувати поздоровлення. І дійсно, більше за все запам'яталася саме така реакція, як кажете ви, що ті люди, яких я знала, вони раділи більше за мене навіть. Таке відчуття, що я не повністю не розумію того, що сталося, ніж ті, хто навколо мене і оточує мене. Ну, це ще раз підтверджує, мабуть, що нагороду вручили дуже правильно в даному випадку. Ви знаєте, я хочу зацитувати назву нагороди. Значить, нагороду вручено за значний особистий внесок в соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю. Ну, це такий традиційний якби шаблон. Але я б від себе додала ще за відвагу, тому що кожного дня заходити у відділення з яке має, скажімо так, пацієнтів з хворобами, які можуть вас заразити, це не хірургія. Це не там, там можна назвати перелік інших якихось речей, які не такі, як мені здається, небезпечні. Чи так само відповідальні, так безумовно, але не несуть таку велику небезпеку, мабуть, таких ризиків для самого лікаря. А ще через те, що коли тільки почався ковід і ми нічого про нього не знали, то я одна із тих людей, хто мив пакети з вермішелью і масло, тому що це якісь там дива дивні, якась там чума, я не знаю, треба все мити підряд, в хату не заносила, доки я його там десь на порозі чи там не вимию. Ви ж теж тоді не знали, про що йдеться? Ну, можливо, знали значно більше, ніж ми, але не на 100%. Звичайно. Звичайно, було як на війні, так, як ви кажете. Спочатку страшно, потім звикаєш, а потім вже приходить розуміння того, що треба робити, як, чим і так далі. Деякий час жили у відділенні, бо боялися йти додому, щоб не заразити своїх рідних. Але потім, коли зрозуміли, коли в нас почали приходити директиви такі чіткі, більш ясні, що робити, як робити, ми вже заспокоїлися і почали працювати саме так, як потрібно. Між собою більше спілкування так. Ми майже зріднилися із Надією Іванівною, Оксаною Олександрівною, Ларисою Миколаївною. Я маю на увазі начмеда першої міської лікарні. Зараз це центральна міська лікарня. Лариса Миколаївна – це наш головний лікар. І Надія Іванівна – це лабораторний центр, виконуючи обов'язки. Надія Іванівна Оперчук. Олена Георгіївна, от ви зараз провели таку паралель, я думаю, всі її ведуть. Ковід і війна, тому що дуже схоже. Мається на увазі несподіваність і певною мірою неготовність зустрітися з таким ворогом. Ми не мали, країна, там, мабуть, і в світі їх бракувало, ми пам'ятаємо, як це було, елементарно засобів захисту особистого. Тобто ви заходити повинні були у відділення і кожного разу ще й думати про те, що цей костюм на собі треба заощаджувати.
Якою ситуація є на сьогодні? Позиція перша. Чи дійсно ви знаєте ворога краще, ніж 2 роки тому? І чи захищені ви краще вже завдяки тому, що зреагувала держава, краще, ніж на самому початку? Безумовно, так, про ворога ми знаємо більше, але не все. І я так розумію, що ми довго ще будемо його вивчати, і як з ним поводитися, і що з ним робити, тому що те, що він мутує, на сьогоднішній день це геть зовсім інший ворог, якого ми мали ще 1,5 рік тому, і зовсім інші підходи до лікування, і багато чого іншого. Стосовно того, чи забезпечені, так, забезпечені. Спочатку так, спочатку були волонтери, спочатку була адміністрація, чим могли допомагали, пам'ятаю хлопця, який просто прийшов на поріг до відділення, ми ж не виходили тоді нікуди, були у відділенні, він прийшов, позвав і на порозі віддав мені таку купу шоломів, захисних екранів. Я кажу, хоч скажіть, хто ви, що ви. Він каже, на що нам треба, я сам зробив, беріть, вам пригодиться. І пішов. Сьогодні це вже централізовано і це вже інакше. Це вже одноразове все, таке як за кордоном, тобто ну, геть зовсім інша якість і тому подібне. Не було у вас ідеї, ну скажімо, там перечекати, чи подивитися, як воно буде далі, взяти паузу і зберігати себе для того, аби включитися в процес пізніше? І чи були, ну скажімо, приклади такого ну, страху, коли люди дійсно звільнялися через те, що не розуміли, з чим вони мають справу? Один в полі не воїн. Тобто що, що ти один проти такого захворювання? І що, що значить лікар без тієї ж медичної сестри або молодшої медичної сестри без санітарки у відділенні? Геть нічого. Тому коли ти працюєш у відділенні і ти відповідаєш за всіх людей, які там знаходяться, то ти думаєш про все. Стосовно того, чи звільнялись, так звільнялись, але ряди поповнювались, приходили інші. Ну, так завжди буває. Потік. Хтось боїться, ну, хтось теж боїться, але все одно робить. Було і таке. Ким поповнюються лави лікарів, медперсоналу у зв'язку з тим, що ми знаємо, що брак є і, так би мовити, мирний час, а тим більше таку скрутну хвилину? Поповнюються лікарями нашої лікарні. Угу. Наші лікарі, хірурги, терапевти. Це поки просто що заміна. За рахунок того, да, що у декількох відділеннях зараз, враховуючи карантин, певні і карантинні заходи, і зменшена кількість хворих, тому що певні обмеження, то ми можемо перепрофілювати на деякий час для роботи за необхідністю лікарів інших спеціальностей для роботи саме в наших відділеннях. Олена Георгіївна, ви сказали, що сьогодні враг зрозуміліший, але все одно не до кінця вивчений. Опираєтеся в основному на свій досвід, те, що пережито, на ті протоколи лікування, які вам треба було інтегрувати в своїй роботі, чи більше з того, що чуєте від колег? І, в принципі, чи є оця комунікація між колегами по всій Україні, можливо, закордонними колегами? Так, звичайно, без цієї комунікації чого б ми були варті? Ми ж взагалі, людина – це соціальна, так сказати, особа. Тому коли починали, то ми дзвонили і питали в усіх, хто в кого міг, кого де одногрупники залишились, хто в Німеччину, хто в Ізраїль, хто куди міг, хто в Італію, хто куди міг, хто туди дзвонив. Але ми маємо своїх провідних фахівців, які не гірші, ніж фахівці за кордоном. Наприклад, та ж Ольга Анатоліївна Голубовська, 24/7 на зв'язку. Будь ласка, спитайте, що коли вам потрібно, вона завжди відповість, що вам потрібно. Тобто
таких особливих проблем з комунікацією не було. Безумовно, комунікуємо, безумовно, питаємо, постійно щось змінюється. Наш протокол по лікуванню вже, мабуть, разів 20 змінювався. Ну, з початку його виходу його називають живим протоколом, тому що як тільки ну, десь з'являється щось нове, то група експертів, яка працює над цими протоколами, вносить його, надає нам можливість одразу працювати. Що таке ковід сьогодні? От в тому вигляді, який ви зустрічаєте найчастіше у своєму відділенні? Дуже тяжке захворювання. Дуже тяжке захворювання. Кількість хворих з важким перебігом захворювання збільшилася в декілька разів в порівнянні з минулим роком. На жаль, і статистика підтверджує ваші слова. От це було одним з моїх питань. Наче як ми не бачили таких високих цифр смертності. Це через те, що ковід мутував? Так. В чому? Це саме штам Дельта. Штам Дельта – це зовсім інше захворювання. Я ж кажу, зовсім інші підходи до лікування, зовсім інші можливості. Ось. Це аутоімунне захворювання, яке має такий перебіг. Це тяжке, взагалі тяжке. Аутоімунні – це взагалі тяжкі захворювання, важкі. Угу. Ось, і це як доказ того, про що ми говоримо. Сьогодні читаємо про омікрон, якийсь новий варіант цієї історії. Що ви думаєте з цього приводу і що кажуть ваші колеги? Наскільки це вже вивчено? Що таке цей омікрон? Чим небезпечний? Поки що на стадії вивчення вже ще і досі він вивчається. І це займе певну кількість часу, але якихось таких значних змін поки що не виявлено. Можливо, щось і буде, але не на сьогодні. Те, що я всюди читаю, це те, що він більш швидко розповсюджується. Да. Більш швидко розповсюджується. Ну, можливо. Поки що. Поки що в нас немає. Принаймні, так сказав наш міністр вчора. Ну, з того матеріалу, який досліджували, не ідентифікували. Чую від багатьох своїх знайомих, що вони втомилися від заборон, пов'язаних із ковідом. І зараз знову жорсткішими стали правила, і треба мати сертифікат при собі, де би ти не пішов, аби в громадську місію його показати. Я особисто розділяю необхідність таких заходів. Правильні вони чи ні, покаже, мабуть, час. Але ми повинні... Інших немає. От, іншого інструменту немає, а ми повинні вживати заходів для того, аби мінімізувати ризики. Що думаєте ви з приводу там, не знаю, мінімізації там, заходів за участі багатьох людей? Це ж обумовлює певні економічні наслідки. Що як лікар думаєте ви з цього приводу? Ну, виправдано? Виправдано. Я вважаю, що виправдано. Так, я теж людина, і в мене є сім'я, і ми теж досить страждаємо від тих. Наше життя в усіх поділилося до ковіду і після ковіду. І ми всі страждаємо від цих обмежень, від цих заборон, і наші діти, і люди. І я дуже особисто люблю подорожувати, але на сьогодні я обмежена в цьому, я можу лише дивитися це в телефоні або в телевізорі, саме із-за цих карантинних обмежень. Але іншого виходу немає. Я не бачу, і більшість фахівців бачить саме вихід в цьому, в обмеженні. Ті спеціалісти, з якими ви спілкуєтеся за кордоном, який там принцип дії в соціумі мається на увазі? Чи теж вони обмежують? Те ж саме. Як нічого, і у нас? Нічого іншого. Все те, що і в нас. Обмеження, дистанція, особиста гігієна, носіння масок і тому подібне. Вакцинація – це тема, яка, як на мене, знову ж таки, не повинна бути взагалі в дискусії. Очевидно, це треба робити і край, але тут я вважаю, що є певна прогалина у діяльності
роботи медіа, можливо, можливо, державних навіть якихось структур, які би мали розказати, чому ця вакцинація потрібна і наслідки відмови від неї. Але сьогодні вас хочу спитати, як практика, що ви бачите в ковідному відділенні? Це люди, які все-таки вирішили не вакцинуватися частіше? Знаєте, я вже іноді цитую свою медичну сестру, яка працює в приймальному відділенні. Коли приходить пацієнт, ми бачимо, що він досить важкий, важкий стан. І вона питає, не вакциновані? Ні, не вакцинований. Не вспіли? Ні, не вспів. Ну, розумієте, і так 98% не вспів. Тих з важким перебігом хвороби – це ті, хто не вспів вакцинуватися. Можливо, не можу сказати однозначно, що хворіють лише невакциновані, ні, хворіють і вакциновані. Не можу сказати, що не було таких, які купляли сертифікати, були і такі, що купляли сертифікати, і є свої секрети, як це виявляти вже серед лікарів. І хочу сказати, але більшість важкого перебігу захворювання, більшість пацієнтів, майже переважна більшість тих, хто знаходиться на апаратах штучної вентиляції легень, це ті, хто не вакцинований, ті, хто не вспів. Пані Олено, є якась вакцина, до якої ви схиляєтесь більше? Тому що, скажімо, спостерігаєте, що після цієї вакцини люди легше переносять захворювання? Немає. Всі вакцини працюють. Угу. Всі вакцини працюють. Можливо, має значення для тих, хто за своєю роботою повинен мати поїздки десь за кордон, то там має значення, чи ця вакцина приймається країнами ЄС, чи не приймається, і проходить цей сертифікат в тій країні, куди людині потрібно попасти, чи не проходить. Але якщо людина не планує ніяких закордонних подорожей, вона може вакцинуватися любою вакциною. Всі вакцини працюють. Угу. Абсолютно всі. Ви були однією з перших, хто вакцинувався? Да, я була перша. В області лікарні? Ні, в області. Ні, перепрошую. Перший був хлопчина, який робить, бо починати треба завжди з чоловіка. Угу. А я була другою. Так. Яку вакцину, якщо не секрет, ви використовували? AstraZeneca. А, тобто це ще ота найперша партія, яка заїхала в Україну? В Україну, так. Да. Це та вакцина, якої всі боялися. Але треба було просто пояснити людям, що це та ж AstraZeneca, виготовлена по тій же формулі, що і Оксфордська. Пояснювали власним плечем, я так розумію. Пояснювали власне, ну, підставляли своє плече, а що робити? І в цьому випадку так само. Хотіла поговорити з вами про роботу медичної системи загалом в контексті саме ковіду, тому що якраз ми пережили, взагалі пощастило нам такий час жити, знаєте, період і змін, і якихось таких глобальних речей, значущих для країни, для світу в цілому. Так от, про українську систему медицини. Вона переживала реформу, і ми отримали першу ланку до надання медичної допомоги у вигляді сімейних лікарів. Але коли одномоментно на одного сімейного лікаря посипалися дзвінки від пацієнтів, тому що почалася хвороба на ковід, то стало ясно, що це складно. І часто чую від знайомих нарікання про те, що не дозвонити сімейному лікарю, а навіть якщо дозвонився, то це три хвилини часу, можливо, тобі людина уваги приділила, а далі ніби мусить слухати когось іншого чи ще щось. І чи дійсно так, що до вас потрапляють пацієнти, які, скажімо, займалися самолікуванням, бо не могли потрапити до сімейного лікаря, або мали призначення, які були не найефективнішими, або там невчасно зробленими для пацієнта?
я хочу сказати, що всі ці два роки ми пропрацювали замість лікарів сімейної ланки. Бо люди, ті, хто не міг додзвонитися, вони самі йшли, робили КТ, ну вже читаючи чи слухаючи знайомих, чи читаючи інтернет, йшли, робили КТ, і з тим КТ ввечері, оце після 6-ї, коли приватні клініки видають знімки, ми сідали по черзі в приймальному відділенні, вели прийом як сімейні лікарі і як сортирувальники. Тобто, якщо людина є певні показання для госпіталізації, певні показання, коли людина може лікуватися в амбулаторних умовах. І ми і досі сідаємо і робимо це замість сімейних лікарів, бо навіть сьогодні люди не мають сімейних лікарів або за їх відсутності взагалі, або із-за того, що людина просто за всі ці роки реформи не визначилася, що їй це необхідно зробити, тобто знайти собі сімейного лікаря, який буде її лікувати і відповідати за її здоров'я і життя. Ми сідаємо в приймальному відділенні, приймаємо пацієнтів, виглядаємо, розписуємо лікування і далі ведемо амбулаторний прийом і лікуємо пацієнтів амбулаторно і таке. Це таке ж навантаження. Тобто в тебе лежить 30-35 чоловік у відділенні, і таку ж кількість можна прийняти не зараз, зараз трошки менше, але в пік квітень. Травень минулого року і зараз оце впродовж останніх півтора-два місяці теж саме. Ми сидимо в приймальному відділенні і ведемо прийом як сімейні лікарі. Як гадаєте, це ситуативна проблема чи це просто якась неправильне управлінське рішення, що стосується саме змін реформи? Форс-мажор? Важко це коментувати, тому що скажімо так, на одній з останніх атестацій, коли я була в департаменті охорони здоров'я, ми атестували сімейних лікарів із Світловодського району і спитали в них, ну от наші сімейні лікарі кажуть, що йде дуже велике навантаження, вони не співають. А як от ви працюєте? Яке у вас навантаження? Приватне, мається на увазі ФОП. Вони кажуть, у нас теж велике навантаження, але ми працюємо 24/7, не буває такого, ми всі на телефонах, не буває такого, що святкові вихідні дні телефон відключені, бо ми люди, і нам потрібно теж відпочивати. Ми працюємо, ми за це отримуємо гроші, ми в цьому, нас це цікавить, ми в цьому зацікавлені, і вони працюють. У них немає таких проблем. Про гроші, які отримує лікар, який працює з ковідом. Наскільки я знаю від своїх знайомих, які працюють в медицині, схема така, по якій працює НСЗУ. Доплату отримують ті лікарі, які працюють з ковідним хворим, підтвердженим ковідом. Так, тестом. Так само людина, яка лікується, отримує безкоштовний пакет лікування тільки у випадку, якщо підтверджений ковід, ПРЛ-тестом. Але ж, як ми знаємо, може бути там не своєчасно, забір матеріалу. Або неправильний. Або неправильний. Або довго їхав з якогось району, поки довезли, уже він не якісний. Тобто у людини фактично ковід був, ну, скажімо так, вірус вже людина не виділяє, але наслідки цього вірусу в тіло зазнало. І, зрештою, людина не отримує лікування безкоштовного пакету, і лікар, який з ним працює, не отримує доплату за роботу з ковідним хворим. Таке є. Ви з такою ситуацією зустрічались? Тому що дуже часто і досі зустрічаюсь, коли в одній сім'ї чоловік і жінка один позитивний, тобто має позитивний ПРЛ-тест, а другий має негативний ПРЛ-тест, але обидва мають зміни в легенях, обидва мають клінічні симптоми одного захворювання, але один позитивний, другий негативний. Ну, на сьогоднішній день юридично ми маємо підстави виставляти лише за
даними, наприклад, тільки за даними ПРЛ ковідної, ми можемо виставляти діагноз ковід SARS-CoV-2. А з грипом теж деякий час, коли починався грип, пам'ятаєте, 2009-2010-2011 роки, теж не за один рік закінчився, так? То ми вирішили це питання шляхом того, що в нас є сезонність захворювання, починається сезон, підвищення сезонної захворюваності на грип, підтвердили декілька випадків грипу, взяли мазки, підтвердили декілька випадків, бачимо клініку, і клінічно ми маємо право виставляти грип. В цьому випадку поки що такого дозволу в нас немає. Хоча всі клініцисти, і, наприклад, та ж Ольга Анатоліївна Голубовська, яку я вже згадувала, вони вважають, що ми можемо виставляти діагноз на підставі наявності антигену, тобто на підставі наявності позитивного не ПРЛ-тесту, угу, а саме експрес-тесту позитивного і наявності клініки, і наявності епідеміологічного анамнезу, наявності в сім'ї людини, в якої підтверджений ковід, ми могли б виставляти цей діагноз, але юридично підстав для цього немає. Тут же ж конфлікт ще виникає з боку пацієнта. Звинувачують лікаря в тому, що вони надають допомогу безкоштовно. Виходить, вам ще й треба роз'яснювальну роботу вести. Так, вона ведеться постійно. І більш за те, нам навіть допомагає дуже патрульна служба в цьому вести, тому що дуже часто приходиться вести прийом з патрульними і викликати 102, яка буде стояти. І це не тільки в нас же приймальне відділення. І дуже часто, особливо серед ночі, коли черговий лікар чергує, привозять пацієнтів просто, щоб послухати. От чогось злякався в ніч залишатися сам вдома, привезла маму, щоб ви послухали. Лікує сімейний лікар, все. А треба послухати і покласти, бо я хочу в обласну лікарню. І починаєш пояснювати, що є певні стандарти, певні протоколи, які нам потрібно застосовувати. І якщо ви або ваша мама відповідає цим критеріям, ми госпіталізуємо. Якщо ні, ви поїдете і будете лікуватися в свого сімейного лікаря. Ні, я хочу, вплоть до виклику охорони. Ну, тут дві сторони медалі. Одна з них – це значить, що вам дуже довіряють і вважають, що це те місце, де можна знайти допомогу, але з іншого боку – погана робота в інформуванні людей, на якому етапі вже слід звертатися до рівня допомоги третього, а ще треба працювати. Це не інформування, це відношення людей до лікарів. Це те, з чим ми стикаємось постійно, це те, із-за чого лікарі покидають медицину, тобто відношення пацієнтів до лікарів. І таке, коли лікар просто, щоб уникнути такого відношення, переходить або перепрофілізується, або взагалі покидає медицину і займається іншою діяльністю. Ви знаєте, війна змусила дивитися на людей в формі по-особливому. І я думаю, що так само буде і з лікарями. Люди цінність усвідомлять цієї професії і того, що роблять лікарі для своїх пацієнтів. Але все ж, я вважаю, починати треба з держави. От для того, аби у вас не було конфліктів з пацієнтом, який каже, чого ви мені ці ліки виписуєте, я маю за них платити. Сусід ось у мене там через три палати в ковідному відділенні так само лікується, але лікується за кошти держави. І ще я гадаю, що коли би, можливо, масово надходили звернення до НСЗУ або до профільного міністерства з тим, що ситуація... Вони надходять, я можу це достеменно сказати, бо я відповідаю на звернення, я відповідаю на скарги, тому що я позаштатний експерт Департаменту охорони здоров'я. Вони надходять і надходять дуже часто, я хочу вам сказати, але нічого поки що не змінилося за весь цей час. Ну, лишається тільки оптимістично дивитися на перспективи. Більш нічого не залишається. Про оптимістичні перспективи.
Як гадаєте, які ваші бачення розвитку подальшого подій? Я зараз не питаю про те, як думаєте, коли закінчиться ковід, тому що це, ну, такі то гадання на там, не знаю, скляній кулі. Але яка перспектива розвитку подій? Дивлюся зараз по цифрах, починаю, мабуть, як і багато українців, кожен день з того, які сьогодні дані. І ми виходимо вже на ситуацію, коли там в межах 10 тисяч, ну, трохи більше за 10, якщо ще кілька тижнів тому це було 27 до 30. Хочу дуже вірити, що цифри відповідають дійсності. Тому що, ну, розумію, що... У нас там... є певні складнощі з цією діагностикою, так. Ну. Але все-таки, от я собі так гадаю, там, наприклад, 8, ну давайте помножимо там, на 2, да? То це ж ми 8 тисяч на 2 множимо, а не 26 тисяч. Все одно хочеться вірити, що ситуація дещо стабілізується. За тим, що ви спостерігаєте. Так, ми теж бачимо зменшення кількості пацієнтів в останній тиждень, але важкість пацієнтів від цього не змінюється. Пацієнти, які надходять у важкому стані. Ось, але кількість їх зменшилася. Пані Олено, пов'язуєте це з вакцинацією? Звернення. Кількість звернень зменшилася. Угу. З вакцинацією це пов'язуєте чи з якимись іншими обставинами? Ну, можливо, і вакцинація зіграла свою роль, певну роль. Будемо сподіватися. Я ще раз кажу, що за досвідом своїм лікування, то вакциновані люди завжди хворіють легше. Угу. Але бувають, звичайно, виключення із правил. Бувають. Який, по-вашому, буде розвиток подій? От як бачите його? До весни буде затишше, потім, ймовірно, знову? Не можу сказати. Нічого прогнозувати? Прогнозувати нічого не можна. Враховуючи те, що ми бачимо у світі, йде зменшення захворюваності, і ми бачимо в світі, ну, не тільки в нашій країні, а і в багатьох інших. І в інших, якщо брати Україну, то і не тільки в нашому регіоні, і в інших регіонах. На сьогодні, скільки я знаю, вже 8 регіонів виходять із червоної зони, тобто в 8 регіонах ми бачимо зменшення. Ну, це не може бути помилкою. Чи похибкою якоюсь. Ось. Тому як буде? Я думаю, що все ж таки все залежить від кожного із нас, і від нашого кожного, від відношення кожного з нас до цього процесу. І ми вже всі зацікавлені в виході із цієї ситуації, бо всім хочеться повернутися до того життя, яке було до ковіду. Бо життя, я вже не раз повторювала, поділилася до ковіду і після ковіду. Ми всі живемо в цих умовах, і нам дуже хочеться повернутися до того життя, яке було раніше. Але треба певний час витримати. І докласти зусиль. Докласти зусиль, це вже дуже важко, враховуючи, що це не рік, і не тиждень, і не рік, а вже набагато більше. І з кожним тижнем це становиться все важче, але треба витримати. Я не тішусь ілюзією, що ми повернемося до життя так до ковідного. Воно, мабуть, навряд чи вже буде таким, як було. Ми змінилися, світ змінився, все змінилося. Можливо, щось буде інакше, але буде щось інше. Буде щось інше, сказала лікар-інфекціоніст з досвідом. Але, знаєте, кажуть, у всьому треба шукати позитив. Кажуть, що ковід навчив нас мити руки, ну, умовно кажучи, да, якимось, тобто, обов'язковим речам. Соціальна дистанція та елементарна гігієна в тому числі, але ще багато чого іншого, чого ми раніше не надавали такого значення. Так, тому що я колись казала знайомому лікарю, що як ти живеш зі знанням того, що тебе оточує. Ну, от, але тепер і ми знаємо, що нас оточує більше. Про інші хвороби, не ковід. Тому що вони нікуди не ділися. І от я читаю дані ВОЗ, кажуть, що на тлі того, що ми максимально зосередилися на лікуванні цієї хвороби, бо вона привернула до себе увагу, вона вимагає до себе уваги, скажімо так, то ми маємо спалах малярії. І ну, якби, теж із цим треба щось робити. Це не в Україні, у світі загалом, але тим не менш. Так само ж і ви працюєте з іншими хворобами, не тільки ковідом. Що сьогодні можемо констатувати? Ну, на жаль, ми не можемо зараз надавати допомогу в повному обсязі, як ми це робили в доковідних умовах, бо відділення і всі інфекційні відділення
в місті перепрофільовані для лікування ковідних пацієнтів, і лише відділення в районних лікарнях і амбулаторні відділення надають допомогу пацієнтам з іншими інфекційними захворюваннями. Ми займаємося лише ковідом. Це безумовно залишає свій відбиток. Ось, але поки що так, як є. Будемо сподіватися, що повернемося до лікування. Ніхто не залишить інші інфекційні захворювання без уваги, і вони будуть лікуватися так, як потрібно їх лікувати. Ми завжди знаходимо вихід, як зробити і надати допомогу цьому пацієнтові. В кожному конкретному випадку ми працюємо. Раніше у нас у відділенні, якщо ви знаєте, у нас був гепатологічний центр, і ми займалися лікуванням пацієнтів, хворих на хронічні вірусні гепатити, їх лікуванням, то по старій пам'яті ми і зараз надаємо цю допомогу, але вже надаємо її на вулиці, виходячи на двір, бо ми не можемо навіть пригласити цих пацієнтів для отримання ліків у відділення, не маємо права, ми займаємось лише ковідом. Тому на лавочці біля відділення з пацієнтами працюємо і надаємо необхідні консультації та видачу ліків, які їм потрібні для лікування. Олена Юрівна, ви сказали, що треба перечекати, а я додала, що і зусиль докласти. Якщо сьогодні, от зараз будемо вже говорити з вами про абсолютно такі прикладні речі, що залежить від кожного? Носіння маски, миті руки, соціальна дистанція, вакцинація. Це я хочу резюмувати. І уже раз ми потрапили до вас і на прийом, і так. Дистанція. Раз уже ми потрапили до вас на прийом усією своєю аудиторією глядацькою, то за яких обставин треба звернути увагу на себе вже більш детально і зрозуміти, що це не просто застуда або не просто там протягом надуло? Ні, трошки. Яка клінічна картина людину повинна насторожити? Я починала свою діяльність якраз тоді, коли інфекціоністом, якраз тоді, коли була епідемія дифтерії. Так от тоді звучала така фраза: під час епідемії дифтерії кожна ангіна розглядається як дифтерія. А під час епідемії ковіду кожен ГРВІ, кожен насморк, кожен біль у горлі розглядається як можливий ковід. Тобто, ну, якщо у вас піднялась температура, якщо у вас заболіло горло або з'явився нежить, це все може бути проявами ковіду. Тому треба обов'язково зробити хоча б експрес-тест, зробити обстеження на ковід і зрозуміти, є він чи немає. Експрес-тесту можна довіряти? Ну, на 100% немає 100%-ового. Та й ПЛР не дає 100%. ПРЛ не дає 100%-ової відповіді на питання. Але я думаю, що на відсотків на 90-95 можна довіряти експрес-тестам. Я вам дуже дякую за розмову і за час, який ви знайшли для нас. І наостанок ще одна є така приємний вже для момент для мене. Дякую. Від усієї нашої знімальної групи і від тих, хто приходив до вас на прийом, і від тих, хто ще прийде, і від тих, хто дивиться нас зараз, я впевнена, що дивляться із вдячністю, не в зв'язку з тим, що ви заслужений лікар України тепер, просто через те, що ви віддана своїй справі. Ми вам хочемо сказати дякую і побажати в першу чергу найголовніше – здоров'я і гармонії в душі. Спасибі дякую. Вам за те, що і прийшли сьогодні здоров'я, до нас на програму. Так. І нехай усі ваші пацієнти одужують швидше, і нехай їх буде менше, а ви займаєтесь профілактичною роботою. Добре, спасибі. Дякую вам.